Там-там-там! Добрий вечір, ми з України, радий всіх вітати. Мене звати Роман Співак, я професійний музикант. Ну що ж, нацвідбір, дивимося все. І в кінці цього відео я скажу свою думку, скажу назву своїх фаворитів, за кого я буду вболівати, а також скажу, що хто, на мою думку, все-таки буде представляти Україну. Ну що, готові? Так, давайте так, поїхали. Альону і Меловіна я дивився, поїхали Анка. Дивимося, я реагую і коментую. По ходу. Поїхали. І в кінці кажу свою думку. Сопілка. Розумієте, вже чіпляє цей хук. Це класний хук. Можливо, на нього ще рух якийсь придумать. Це буде класно. Я зразу кажу, що я слухаю тільки пісні. Побачимо, що в реальності буде. Ну, цікаво досить. Таке поєднання хіп-хоп, біт-хоп, щось таке сучасненьке, попсовеньке із фольклором, із сопілочкою. Цікаво. Але я бачу 2:18, 2 хвилини 18 секунд. Неповна пісня. Та 3 хвилини є, треба максимум дати. Отак, простеньке аранжування. Ну, одне й те саме. Ну от, додали вокали, да. Ага. Кльово сопілки працюють на задньому фоні. Чуєте? Кльово сопілки. Цікаво, досить цікаво. Цікавенько, поїхали далі. Ага, біт поміняли, клас. Ну, бачите, те саме повторюється. Що на початку, що в кінці приспів, я бачу, вже під кінець пісні доходимо, приспів це все. Воно то об'їжджає, і цей хук класний, ну, але малувато. Ну, фінальчик, цікавенько. Так, ну що, непогана заявка. Я хочу сказати взагалі, от фірмово наші треки звучать. Українська музика вже фірмово. Так, їдемо далі, хто в нас там? Древо. Безкінечні ланцюги, Endless Chain. Поїхали. Знаєте що? Мені тут уже бракує такої мощі, але він тільки починає. Ну, непогано вокал звучить. Добре. І по тексту бачу от англійською, все можна зрозуміти. Тра-та-та-та-та-та. Воно так напружено. Да? Далі. Ракешник. Ну, мені, як рок, трошки слабеньке звучання, як року. Чи то в барабанів мало енергії, потужності. Ну, якось воно так слабенько звучить. Нема такої давки, нема стіни звуку, як ми привикли від рок-команди. Тож, ну, і скажу чесно, рок на Євробаченні, не йде. Ну, дуже слабо. Ну, це має бути вже такий рок, щоб... Є прецеденти, які вигравали Євробачення в роковому стилі, але це дійсно було щось просто бомбічне, неймовірне. Да. Ну що, далі? Ну, мені подобається, що вони постаралися різнобарно зробити аранжування, і перший куплет, і другий куплет відрізняються в плані аранжування. По вокалу те саме, в принципі, те саме вся мелодія, все. Ну, побачимо, може він розрив дасть. Ну, мається на увазі ого, що всі будуть підспівувати все. Ну, в принципі, непоганий хук. Але мені, знову ж таки, живак, думаю... Я зрозумів. Знаєте, воно все так трошки як звучить, як ковбаска. Якось мені мало енергії, бракує енергії. Хоча начебто це і рок, але енергії малувато. Тобто він якогось такого крутого вокалу Древо, Endless Chain не показали. Не пішов він наверх, не дали вони спеки такої. Тому так. Далі, Інгрід. Класно.
Чудово, вона звучить чудовий вокал. Чудово, легко, ніжно, фортепіано. І такі, ви розумієте, свої фішечки вже має ця вокалістка. Свої фішечки має. Класно, класно. Flowers bloom in the I would like to stay. Я би хотів залишитися, But it's про time кохання. for you to go. Такі, ну кажу, свої фішечки. Солодко голос звучить, гарно. Така баладка, але зараз почуємо, що буде далі. We are mothers, we are brothers, we are the one. Ну, що скажу, піднімає важливу тему. Ми матері, тема матерів, тема доньок, світ, лай, там, гендерна рівність, там ще щось. Ну, цікаво. Да, цікаво. Але, як на мене, це було цей дабстеп, він трохи тут недоречний. Не знаю, треба було щось інакше придумати. Класно, вокал класний. Everything small. Ой, сиділи на вечері, Ха-ха. русою діви плели. От тут такий перекос конкретний, оце неочікувано. Ну, приємно, що більше музикантів вставляють фольклор у свою творчість, і це світова практика. У всьому світі всі вставляють свій фольклор у свою творчість. Це нормально. І Майкл Джексон, і той самий цей, а там Луї Армстронг, ще раніші виконавці, то вони взагалі на фольклорі і росли на своєму, власне. Да? Ну, клас! Ну, знаєте, щось таке меланхолійне, це трошки сучасне, трошки фольклорне, трошки намішано балади. Все, таке олів'є, знаєте. Ні, воно смачно звучить, але, трошки, на мою думку, трошки воно для Євробачення. Хоча, да, цікавий був би номер, але, це далеко не перших 3 місця. Далеко не перших 3 місця на Євробаченні. Був би цікавий номер. Багато країн таке щось схоже виставляли. Цікавий номер досить. І я скажу, що, можливо, да, навіть в топ-10 війшов би цей номер. Але це не переможний варіант. Поїхали далі. Меловін я дивився. Нахаба. Мені писали про Нахабу, давайте. Вже цікаво, от вже заворожує. Та, взяли, використали вокал. Я можу сказати, що вони могли просто взяти і просто цей семпл зробити і награти цим семплом. Тобто навіть співати. Але я думаю, це наживо буде заспівано. Ого! От чуєте, її голос і звучить як бите скло. От реально, як розбите скло, голос звучить, він задавлений, він спотворення має спеціальні. Клас! І кричить він. Кльово? Знаєте, що тут бракує? Вже кажу. От хай собі беруть. От я як саунд-продюсер. Бас. Дохлий бас. Барабани такі, вона кричить, енергія, а бас такий... Я розумію, що це вобл-бас, та? Але мені б хотілося тут... Навіть хай буде цей вобл, додайте ще знизу щось таке... Щоб воно... Серце вискакувало, тому що тут бракує енергії. А чуєте, оце? Оце називається сайдчейн, коли, наприклад, в той момент, коли має стукати бочка, вона не стукає, але в цей момент давиться оцей акорд. Він то звучить постійно, але він давиться і виникає відчуття качання такого. Сайдчейн. Класно. Угу. Коротше, дивіться, можна займатися пошуком плагіату. Хоча я цим не займаюся, тому що я можу знайти плагіат і у Баха, який в свою чергу Оффенбаха там щось витягував. Коротше, народ, да, можна там казати, що на якусь пісню воно схоже, але тим не менше, цікаве звучання, хоча давайте до кінця дослухаю. Це її фішки класні, так? Оце вже її фішечка.
Ну, тобто, дивіться, я тут не чую якогось такого великого різноманіття оранжування. Тобто, десь забрали барабани, лишили тільки один бас, потім барабани додали, потім те, потім все. Ну, так якось таких рішень не чую, поки що не чую. Цікавих. Те саме, що перше. Збивка. Ну, тут добре. Дивіться, я чую, що йому високо. Він прямо ще чуть-чуть і він лопне. Я відчуваю, як наскільки йому важко це вдається. А так не повинно бути. Тому просто спустіть на півтона всю пісню нижче. І щоб ти зміг там закричати класно, але щоб це не відчувалося так, що ти вже геть здохнеш. Тому що дійсно має бути відчуття сили, енергії, напруження такого крепкого, але не такого, що ти вже там ледь-ледь достаєш до тої ноти. Там, з тим криком, як важко, бо воно на щось починає бути схоже. Так, в цілому, класна задумка, ну це вже цікаво. Поїхали. Та лише бачу твою спину вдалині. Я веду в славі над атаками. Ну, добре. Мені кричати на планети. Ну, це було трохи важко. Реально, як бите скло, дійсно. От вони дійсно передали всю біль, весь печаль, весь смуток. Єдине, що в тому місці далі вирівнювалося. Да. Можливо, це при запису було. Хоча хто я знає, як вони наживо це відспівають. Під кінець, все, да, я вже йому повірив. Да, бо на початку, як там почав кричати битим склом, то мені трошки було, да, як йому не вистачає нібито. Не вистачає сили. А тут класно. І пісня повністю відповідає битим склом, про що співається, вона повністю відповідає. Все побудовано. Ну, добре є. Добре. Далі. Назва. Slavic English. I got the power, and my power's English. Я маю це. I speak читітовий. Знаєте, що круто? Вони Slavic English, і на Slavic English вони зіграли не акордом на фортепіано, просто кластером. Це так для не тих, чия мова англійська рідна, для них це так і звучить, як ми так говоримо, як коти по фортепіано бігають там. Бринь. Да, ну послухаємо ще раз оцей момент. Читітовий, I speak Slavic English. La-la-la-la-la-la. Коротше, це, ну, я вже зрозумів, це пісня пранк і на те, як ми розмовляємо англійською, як воно все, і воно все-таки подається, так? Фантастик! Ну, буде щось цікаве чи ні? Тому що те саме я знову чую, тільки ще скрипку додали і барабан. Тум-пум-пум. Це таке, знаєте, весільні музики такі. Давай поржем, поприкалуємося. I speak читітовий, I speak. Коротше, пацани, назва. Ну, реально, це пранк, тролінг, я там не знаю, фрік-шоу. Але я вам так скажу, коли ви робите якийсь тролінг, якийсь пранк, то ви принаймні хоча б секунд 10 покажіть, що ви дійсно профі. А то, ну награли, як от весільні музики бухнули, так і награли. Знаєте, можливо, це такий своєрідний протест про те, що не все справедливо у світі, і голосують за всяку попсу, а за круті пісні не голосують. То коли ти робиш пранк, да, то зроби це професійно, а не як-небудь. Поїхали далі. Скайлер, time is running out. Добре є. Скажи, чому цей світ зійшов з розуму? Ну, Tell me why I'm crazy.
Слухайте, класно звучить, все супер, вокал гарненько, але ж я розумію, що студійна робота може витягнути. Ну, звичайно, якщо ти не вмієш співати, то на студії максимум, що з тебе зроблять, це Поплавського, та? Але все одно, розумієте, цікаво, як воно наживо буде, бо так звучить класно все, супер. Tell me why you're crazy. Why? Мені подобається crazy і цей звук. Типу дійсно як crazy. Класно, тут поєднується теж гарно. Молодець. Чуєте звук такий ку. І він розширяє просто фонограму. Класно, гарно зроблено. Ночі в телефоні немає переможця в цьому марафоні. But I'm crazy tonight. Tell me why you're crazy. Ви знаєте, що вона співає трошки «Я готова до битви», але сьогодні ввечері і тут я трошки не відчуваю битви. Я відчуваю, що тут божевільний, чому я божевільний, але де битва? Ну таке, нормально. Tell me why you're crazy. Why? Ну, розумно зроблене аранжування, гарно все заспівано, чудова пісня, чудова. Ну, такий хорошенький дабстепчик, клубнячок такий, ну, але не є такий, щоб він був мащавий, такий поп-дабстеп, більш легший. Ну тут класний був момент, да, класно, шикарно. І цей, це не дудук, можливо, це віолончель, але просто заефектована. А можливо і дудук. Класно, цей був момент, класний. Дайте ще раз його слухну, мені сподобалось. Аж витягує душу. Чули цей звук? Один. Ну, досить гарно, але, як на мене, тут ще більше максимуму треба дати по вокалу, трошки прибрати програші, більше. Бо ви помітьте, на Євробаченні все одно всі стараються видати з свого вокалу максимум, показати максимум, на що вони здатні. Тому що, наприклад, якщо ми знаємо якогось виконавця, то іноземці цього виконавця не знають. Розумієте? І не знають його можливості. І вони його можуть оцінити тільки за 3 хвилини. Все. Тому давати треба... Далі їдемо. Ягоди. Цікаво. Якісь, уже кажу, меджик, якісь древні закляття, якісь древні слов'янські, праслав'янські мотиви зараз будуть звучати. Це вже, мені здається, так. Поїхали. Класні інструментики, ви чуєте? Додали так. Тигадигадим, там якісь цимбалки, тут якась сурма заграла. Цікаво. Блін, розумієте, вони це класно, це можна робити начітку в фольклорному українському стилі на верхах із підсиленням акцентів, на акценти ще додатковий голос. Класно звучить, класно! О, во, воно! А знаєте, тут більше ще схоже на такі якісь кавказькі східні мотиви. Трошки додано такого, може, трошечки якогось грузинського, кавказького, такого гарячого. Але ну, мені, якщо, як на мене, мені бракує якоїсь ще енергії. Ще бракує енергії. Класно все, а якось так всерединці маловато. Ну да. Тагадагадам, ці цимбалки, да.
Все, я не дослуховую до кінця, чому я вже чую, що ну не для Євробачення ця пісня. Це класна, крута, кльова, десь на якийсь фестиваль, десь на якийсь open air, це круто буде, десь на якийсь древлянський фестиваль, слов'янський, якийсь такий, на фестиваль просто. Ну на Євробачення воно трошки, як на мене, воно не йде, ну не заходить. Так, як так, ла-ла-ла, поїхали. Ти мене манила, руку просила. Ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла. Ні, народ, ну, дискотека, класно, все, кльово. Ну, не Євробачення. Я не чую поки що взагалі ніякого вайбу, що він мене зацікавив. Да, вокал спочатку звучить класно. Сама пісня добра. Ну, тут, розумієте, тут уже явний цей. В Європі воно чітко буде сприйматися. Є така пісня одна, ви знаєте, вона чітко прям здерта. Ла-ла-ла. Для чого це? І ще цей програш, так? Коротше, а на що так довго програш? А ну, матну ще кінець. Коротше, нема сенсу. Тут взагалі це просто як так вирішив піти на нацвідбір, щоб ще більше популярності мати. Все, більше я не бачу, чого він пішов на нацвідбір. Циферблат. Ага. Ну, в принципі, досить класно звучить, гарно, такий інді-рок, інді-поп, я не знаю, як кажіть там, рок-поп, щось отаке от. Ну, воно досить непогано. Балад, не балад. Ну, така трошечки фестивальна пісенька, легенька, дай но ще матнув кінець тут. Коротше, циферблат так само пішли на Євробачення, на нацвідбір, щоб стати більш популярним. Ну що ж, панове, я зібрався думками, трошечки подумав, написав собі деякі шпаргалочки і вже готовий винести свій вердикт. Хто ж мій фаворит, кого ж я думаю, зараз ви все знаєте і все по порядочку. Але давайте спочатку додамо трошки вогника у наше відео, щоб зігрітися. Це робиться дуже просто. Відкриваєте YouTube. В Ютубі вбиваєте англійськими роман «Співак». Релакс. І вуаля, вам вискакує такий канал. Тудень! 378 користувачів вже у мене на каналі. Це мій канал. Да, дамо вогнику такого. Ось, я роблю різні такі релаксаційні відео на моєму каналі з легкою музикою. Цю музику я пишу, створюю, є різні різдвяні треки, є, тобто багато є відео, таких живих шпалер, от як це, власне, для створення атмосфери. І я 100% впевнений, що вам стане в нагоді мій канал, тому що там є навіть і колискові для дітей, і для дорослих, і мотиваційні відео, ось такі. Так, товариство, ну що ж, зараз я все розкажу, обґрунтую, але що нам варто брати до уваги, коли ми думаємо, кого ж нам відправити на Євробачення? Розумієте, 3 хвилини є в артиста, щоб показати на весь світ, що він вартий. Одне діло, ми знаємо своїх артистів. Наприклад, Альону, чи Меловіна, чи ще, наприклад, Древо, та Менделс Чайн, всіх, та ми їх знаємо, на що вони здатні, ми знаємо їхні пісні, але для європейця вони є чужими. І потрібно обрати таку пісню, яка б зайшла б одразу. Та? І вважати на це, що в тій пісні має бути вокаліст, має проявити всі свої можливості вокальні. Оце було б ідеально. Ну і, звичайно, я зараз сужу тільки по піснях. Звичайно, що живий перформанс, живий виступ може трошечки змінити мою думку, тому що візуал дуже важливий. Якщо, наприклад, пісня ще так, але харизмою і шоу на сцені людина буде витягувати, то буде зовсім інакше. Тому що взагалі конкурс, кажуть, пісенний Євробачення, але взагалом це конкурс шоу. Та? Розумієте? Ну що, взяли це все до уваги, як я оцінюю. І ще одне. Я не оцінюю рівень артистів, рівень музикантів, щоб ви розуміли. Я не порівнюю цей кращий музикант, цей не кращий. Я кажу, що ця пісня конкретно буде краща на Євробаченні, ніж інша пісня. Чому? Тому що, дивіться, ну, наприклад, якщо ви на весіллі почнете грати концертну музику, то рано чи пізно у вас полетять помідори, розумієте? На весіллі треба полічка,
пісенечка, те. Якщо в дискоклубі ви почнете співати оперу, ну вас послухають спочатку, бо подумають, що діджей хоче замутити якийсь ремікс. Ну, але якщо ви почнете то все годину вальошити, оперні арії співати, то коротше, що я хочу сказати, що кожна пісня має бути доречна там, де вона є. І ми знаємо, в принципі, на що любить Євробачення. Тому я уже накинув собі. Давайте з самого низу почнемо. І до самого верху. Отже, я би дав нульове місце, реально, ну ніяке. Я не знаю, мабуть, цей гурт чи цих хлопців запросили, знаєте, як то буває, дівчина йде і бере з собою не дуже красиву подружку, щоб на її фоні бути ще гарнішою. В випадку цих хлопців вийшло так само. Назва Slavic English, та? Пранк Лажа. І в чому я би ще сприйняв цей пранк, але я кажу, що в пранку, якщо ти робиш пранк, то хоча б 10-20 секунд в цьому пранку покажи дійсно, що ти крутий музикант, що ти крутий вокаліст. А то це так звучало дійсно, як троїсті музики завалили п'яні на весілля, да, хотів сказати, в церкву, і почали там вальошити. Ну, як вони взагалі потрапили в нас відбір, я не розумію, тому що в лонг-листі були більш достойні виконавці. Далі. Як так? Ла-ла-ла. Ну, полалакав. Типічна дискотечна пісня. Класна, да? В тіктоці відосики під неї піляти. Ла-ла-ла-ла-ла. О, класно, ла-ла-ла. Кльово, не спорю, все класно. Але я знаю, що він пішов для того, щоб ще збільшити свою популярність. Далі, Анка, 9 місце. Як так, 10-те, 9 місце вже. Анка в мене. Чому? Недороблена пісня. 2 хвилини 18 секунд із 30 хвилин. Плюс, в принципі, воно все повторюється. Приспів, соло на сопілці, куплет, приспів, знов соло на сопілці. Знов куплет, приспів, знов соло на сопілці. Воно те саме. Мінімальні якісь там відхилення по аранжуванню. 8 місце. Скайлер. По вокалу добре, але взагалом пісня не вражає. Якось нема, воно так якось трохи розмазано. Начебто і аранжування розумне. Можете, ви ж пам'ятаєте, як я реагував. Але і вокал якось звучить. Але якось воно так, не вражає, скажімо так. Древо, Endless Chain. 7 місце. Ага, Скайлер, я сказав, 8, 7 місце, Endless Chain. Рок, але, розумієте, Євробачення не особливо жалує рок. Не особливо люблять рок на Євробаченні, але якщо люблять рок, то цей рок має бути таким, щоб щоб зносило дах. А в Древо він добрий, він недостатньо добрий, скажімо так. Добре, 6 місце, Циферблат, Place I Call Home. Оригінально звучить, типове звучання поп-рок-бенду, але цим нікого не здивуєш. Цим звучанням це вже давно всі знають, як воно має звучати. Вокал добрий, добре співає, гарненько, солодесенько, все, але теж так, добре послухати, але не на Євробачення пісня. Але 6 місце. Так, 5 місце в мене. Інгрід Кеппер. Цікаво, досить цікаво. Вокал добрий, з аранжуванням трошечки проблеми. Мені ті дабстепи, вони були недоречні, воно якось не в'яжеться. Начебто хотіли щось таке сучасне зробити, але щось воно трохи не зайшло, як має бути. Непереможно. 4. Нахаба Глас. Оригінально, качово в'їжджає в мозги, реально в'їжджає в мозги, але занадто багато напруження. Дуже важко слухати, дуже важко. Слухачам вона скоріше всього буде як пінопластом по склу, розумієте? Вона так, але вона передає, пісня сама класна. І ще один прикол. Забагато повторів одного і того самого. І все. Воно трошечки урізноманітнити. Хоча там і досить таке різноманітне аранжування. Але саме цей повтор, хоча я знаю, що вони хотіли, щоб воно давило на мозок. Далі, Ягоди Цунамія. Досить цікаво, оригінально. Але я вам чесно скажу, я вже думав, як що сказати, чого вона не йде на Євробачення, ця пісня. Це занадто складно для Євробачення. Ягоди, реально, це занадто складно. Ви занадто багато хочете від єврофанів, розумієте? Тут настільки всього дійсно багато, що це занадто складно. Далі, друге місце в мене, вже фаворити, друге місце в мене Альона і Джері Хейл. До речі, якщо ви не дивилися Альону, Джері Хейл і мої ці Dreamer Melody, то подивіться, в мене є реакції. Друге місце Альона і Джері Хейл, Тереза Марія. Тут в мене декілька питань.
По приспіву в кінці немає вибухового вокального приспіву, бо воно якось так трохи монотонно звучить, бо воно і так все повторюється. Тобто ми приспів маємо, фактично приспів складається з двох однакових фраз вокальних. Тільки єдине, що мова змінюється. Але вокально воно звучить все одинакове. Плюс воно, ну, під кінець воно вже так трошки занудно звучить. Хочеться більше якогось вокалу додати. Отаке. І закінчення трошечки змазане, сумне. Хоча досить воно так класно вражає. І та начітка від Альони, і від Джері Хейл класні вокальні хуки, і все. Але іще один момент, який можуть дуже неоднозначно сприйняти європейці. Це постать Терези Марії. І отак, майте на увазі. І в мене перше місце Меловін, Dreamer. Отак, оригінально, класно. Вокально він проявив всі свої можливості. Фактично, він показав, наскільки він крутий вокаліст і в верхньому діапазоні, і в серединці, і внизу, всюди. І як він може співати голосно, і як з перегрузом. І, ну, тобто, все. Оранжування достойне, класне, але не надто накручене, як у випадку Цунамії, та? Оригінально все, і текст подвійну інтерпретацію має, причому він мотивуючий, життєстверджуючий. І він піднімає дуже важливу тему, яка піднімається зараз у всьому світі. Це бути самим собою. Це можливість бути самим собою. Це, тобто, відстоювання своїх кордонів власних. Це бути особистістю. І це круто. І це торкне всіх людей. Якщо, наприклад, у випадку Альона, Джері Хейл, це може торкнути, там церковна тема зачіпується, та? Ну, не всі ж християни, розумієте? Навіть в Європі багато мусульман, і для них це не буде близько. То Меловін Дрімер, мрії, та? Ну, це ж мрії, всіх стосується, це зачепить усіх. Тому я за те, щоб Меловін. Отже, товариство, от такий в мене фінальчик. Далі. Я предскажу, хто буде. Все-таки я думаю, що українці оберуть Альона і Джері Хейл. Все-таки я думаю, що і журі дадуть їм перше місце, і українці проголосують за них. Це моє передбачення, що все-таки Альона і Джері Хейл будуть представляти Україну на Євробаченні. Але ще побачимо. Далі. Я обов'язково максимально крепко, максимально занудно розберу переможця нашого нацвідбору, пісню. От прям розберу весь виступ, підберемо інструменти, які я відкрию свою програму для написання музики. Ми то все з вами попробуємо, посмакуємо. Це буде обов'язково. Тому підписуйтесь на канал. І, звичайно, що я буду розбирати всі пісні Євробачення від всіх країн. І також ще в кінці, як я всіх подивлюся, зроблю свої топи. Топ від музиканта-професіонала, та якби від журі, і топ ще й від слухача. Просто відключу музичну складову свою професіонала і просто буду як слухач оцінювати пісні. Тому ще 2 топа з мене, по-любому, ще розбори. Тобто буде багато всього цікавого. І товариство, ви знаєте, я от дуже люблю читати ваші коменти. Просто бомбічні. Це така насолода, серйозно. Аж мотивує писати, створювати ролики. Тому більше коментів, більше лайків. Звичайно, це допомагає в просуванні мого каналу. Ну і пишіть в коментах, кого ви підтримуєте, кого би ви хотіли бачити і хто вам зайшов. Але я вас прошу, пишіть як хочете, бо буває пишуть, мені нравиться більше Альона, а мені нравиться більше Нахаба. Ну, на здоров'я, пишіть, ділимося в коментарях, все. Тільки єдине, що будьмо чемні, не ображаємо один одного і, звичайно, підтримуємо наші Збройні Сили України і віримо в нашу перемогу. Все буде Україна. Що ж, товариство, дякую вам щиро всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом!